На передовій поранено 4 військових. Такі дані Міноборони за минулу добу. Попри хлібне перемир'я, бойовики все частіше застосовують заборонену зброю, зокрема гради. На Луганщині бойові дії тривали в Попаснянському районі та на Бахмутській трасі. З мінометів ворог вів вогонь по Троїцькому та Кримському. Греміли міномети на Донецькому рубежі, Верхньоторецькому та поблизу Світлодарська. Найгарячіше знову в Авдіївці. Позиції армійців ворог обстрілював понад 4 години. На Приморському рубежі найбільше збройних провокацій. Тут проросійські найманці активізувалися по всьому фронту. У Мар'їнському районі бойовики обстріляли Мар'їнку і Красногорівку. І в останній окупанти застосовували міномети. Поблизу Докучаєвська ворог був активним лише в обідню пору, обстрілявши тамтешні українські позиції в районі Новотроїцького та Богданівки. І в обох випадках застосовував міномети. У Павлополі під час 4 випадків порушення перемир'я окупант випустив в бік наших позицій понад 30 мінометних снарядів та 4 реактивні снаряди з реактивних установок «Град-Партизан».